Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Передусім я хочу подякувати за цей тиждень кожному і кожній з наших воїнів, усім, хто в бою, хто на бойових постах, хто виконує бойові завдання, усім, хто допомагає, хто тренує і лікує, хто забезпечує українську силу всім необхідним. А також, звичайно, нашим рятувальникам, усьому колективу ДСНС України, працівникам Національної поліції, Національної гвардії, які допомагали і допомагають незмінно нашим людям після російських обстрілів та після ударів негоди. Всі, хто працює на наших українських оборонних виробництвах, всі, чия робота допомагати Україні, дбати про інтереси нашої держави, всі, хто захищає Україну на міжнародній арені. Усім я дякую за те, що цей тиждень теж став результативним для нашої держави, для досягнення наших цілей. Вагомо, що Росія цими днями втратила свій вплив в двох міжнародних інституціях. Це організація по забороні хімічної зброї та міжнародна морська організація, одна з ключових у світі, що опікується безпекою. Справді, терористам там не місце і більше керівних органах російських представників не буде. Цілком справедливо. Я хочу окремо відзначити Німеччину, німецьку допомогу нашому захисту, нашим діям. Я особливо вдячний за чітке виконання домовленостей щодо ППО для України, щодо посилення нашого повітряного щита. Це порятунок тисяч українських життів. Реально сильний результат нашої двосторонньої співпраці з канцлером Шольцем, з усіма в Німеччині, хто підтримує захист життя і панування міжнародного права. Є і черговий оборонний пакет, зокрема, це дуже потрібні снаряди для артилерії, калібр 155. Дякую, Олафе. Також важливо, що цього тижня були санкційні кроки від Сполучених Штатів Америки проти російських суб'єктів, що підтримують економіку агресії. Це й ті, хто допомагає порушувати цінову стелю на російську нафту, і ті, хто в іранських структурах працює на дестабілізацію. Це надзвичайно корисно для наближення справедливого миру, щоб кожен тиждень приносив санкційні новини, щоб санкціям додавалася ефективності. Ну і, звичайно, наша особиста вдячність тим, хто найбільше проявив себе в боях заради України, заради незалежності. Солдат Тарас Давидюк, розвідник, 130-й окремий розвідбат. Я дякую тобі, Тарасе, за сміливість, справжнє лідерство в бою. Солдат Олександр Кутурбас, наша славетна 55-та окрема артилерійська бригада. Дякую за стійкість, влучність та знищення окупантів. Солдат Андрій Григорів та старший солдат Віталій Красовський, обидва і 47-го окремої механізованої бригади, неодноразово відбивали штурми противника, проводили евакуацію поранених з поля бою, знищують піхоту противника. Хлопці воюють на Бредлі, до речі. Дякую вам за силу. Сержант Микола Шугайло, 704-й полк радіаційно-хімічного біологічного захисту. Дякую за коробрість при відбитті штурмів. Дякую за волю боротись. І ще двоє воїнів 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Солдат Андрій Яцьковець та молодший сержант Олександр Гаков. Дякую вам, хлопці, за рішучість у наших українських штурмових діях. Усі, хто дає Україні результат, усі, хто знайшов своє місце в загальнодержавній справі, усі, хто допомагає, дбає про Україну, усім слава, усім вдячність, усім шана. Це важливо, щоб кожен залишався відданим загальній справі. Це важливо, щоб кожен тиждень можна було сказати: я додав щось своє спільному захисту. І це важливо, щоб дії, конкретні дії мільйонів українців, українок кожного дня, кожного тижня ще більше зміцнювали українську силу разом. Все здолаємо. І, будь ласка, не забувайте зважати на сигнали повітряної тривоги, особливо цими днями.
Особливо. Не варто легковажити. Слава Україні!